Добрий день. Сьогодні ми почнемо розмову про життя і творчість великого каменяра, вічного революціонера Івана Яковича Франка. Це громадський діяч, який все життя присвятив своєму народові. Українське слово підняв до високих вершин мистецтва і залишив нам високу величезну духовну спадщину, яка складає 6 тисяч творів. За радянських часів було видане 50-томне видання творів. Не всі увійшли в це видання. Зараз науковці готують 100-томне видання творів Івана Франка. Він жив і творив за таким принципом: – «Лиш боротись значить, жить. Іван Якович Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагоєвичі, недалеко від Львова. Його батько, як і Франко, сільський коваль, прищепив. Хлопцеві працелюбність, наполегливість у досягненні мети. А мати Марія Франко, за дівоцтво Кульчицька, походила із біднілого, але шляхетного роду, прищепила своєму синові і іншим дітям щедрість душі, доброту, любов до краси, народної пісні. Іван Якович Франко спочатку навчався в початковій школі в селі Ясиниці Сільне. Добре, оволодів. Трьома мовами під час навчання це українська, німецька і польська. Потім він вчиться при Василіанському монастирі у Дрогобичі, пізніше в Дрогобицькій гімназії. Саме в цей період він був найкращим учнем, як і завжди. Іван Якович Франко мусив сам хоч якось заробляти собі гроші, тому давав приватні уроки багатшим. Учням, своїм однокласникам. І е, гроші він витрачав не на якісь дурниці, він зібрав чималу бібліотеку, 500 томів. І слід сказати, що в цей період він ще й захоплюється фольклором, склав великі два зошити е, е, різних фольклорних творів. У 9 років він втратив батька, свого найближчого порадника. Мати залишилася з чотирма дітьми, і треба було якось жити, вести господарство. Тому вона вдруге одружується. Слід сказати, що відчим дбав про е, дітей своєї дружини і е, все робив для того, щоб Іван Франко отримував освіту. У 16 років Франко втратив і матір, яку дуже любив. В 1871 році, незважаючи на отакі величезні життєві втрати, він все ж таки е, займається творчістю, і е, в цьому році з'являється його перший вірш на Великдень 1871 року, який був присвячений батькові. Під час навчання Іван Франко робить переклади античних авторів, а також переклав слово про похід ігорів. В 1874 році вперше в Львівському журналі Друг з'являються його твори під псевдонімом Джиджалик. В 1875 році, коли Іван Франко вже став студентом філософського факультету Львівського університету, увійшов до складу редколегії журналу Друг. І е, почав листуватися із Михайлом Драгомановим, який в той період знаходився за кордоном. В 1876 році виходить перша е, друкована збірочка, яка має назву Баляди і розкази. Слід сказати, що в цей період Іван Франко пише критичні статті якими він прокладає нові шляхи розвитку української літератури. На цей період припадає захоплення франком соціалістичними ідеями. І як наслідок, в 1877 році виходить збірка оповідань Борислав, які написані в річищі натуралізму. В основу покладено конфлікт боротьби із капіталом і з'являється новий герой в українській літературі. Це робітник. Перший арешт Івана Франка стався в червні 1877 року. Його було звинувачено у приналежності до неіснуючого таємного товариства з соціалістичними цілями. У тюрми перебував у в'язниці перебував Іван Франко 9 місяців. Які ж наслідки цього арешту? Насамперед, Іван Франко не може друкуватися у більшості видань. Його виключили з товариства Просвіта. І розлучено з коханою Ольгою Рошкевич. Це було найбільшим ударом для митця. Тому що батько Ольги Рошкевич видав її заміж, і Франко дуже тяжко це переживав, захворів, майже не помер. Разом із Михайлом Павликом засновує демократичний журнал, який має назву Громадський друг. Тут друкується вірш товаришам із тюрми. Також Іван Франко видає збірки, дзвін, молот, в них, в них друкуються різноманітні е, е, вірші повісті та оповідання. В цей період Іван Франко перебуває у матеріальній скруті, тому і їде вчителювати в село Нижній Березів. В 1880 році. Івана Франка вдруге заарештовано. Він провів у в'язниці три місяці. Після звільнення жандарми етапом супроводжували Франка з Дрогобича до рідного села. Хворий на малярію, голодний. Він пішки іде з Коломиї в рідне село. Там за Франком встановлено власний поліцейський нагляд. Митець працює фізично вдень. І е, працює над своїми творами вночі. В цей період написана повість Захар Беркут, статті про Шевченка. Зроблені переклади. В 1881 році у Львові в журналі Світ за участі Франка надрукований перший в європейській літературі роман із робітничого життя Борислав Сміється. В 1883 році Франко працює в журналі Зоря і газеті Діло. Але через неблагонадійність Франко не виплачує стипендію, тому він змушений піти з університета і отримує вищу освіту лише в Чернівецькому університеті. В 1885-86 роках Іван Франко нелегально їздив до Києва. Тут він познайомився з такими видатними діячами, як Микола Лисенко, Старицький, Іван Нечой-Левицький, Павло Митецький. А також він знайомиться зі своєю дружиною Ольгою Хорожинською, з якою і уклав шлюб в травні 1886 року. Це була надзвичайна жінка, освічена, прогресивна, добра господиня, мати чотирьох дітей. А ще вона авторка. Книги Українська кухня. Вона не просто була дружиною, а ще і добрим товаришем, вичитувала коректуру, вела листування свого чоловіка. За її гроші Франко вчився в аспірантурі і видавав часопис, життє і слово. І саме їй Іван Франко присвятив свою збірку з вершин і низин». Слід, слід сказати, що ми сьогодні говорили. Про життя і творчість Івана Франка. До нових зустрічей!